Змусити студента, який вважає, що основна частина життя у нього вже позаду, фантазувати на тему своїх дитячих мрій неможливо. А ось зробити так, аби йому самому цього захотілося, цілком реально. Так вирішили ті, хто організував сьогоднішній захід. Їм вдалося, змінивши формат святкування, допомогти всім продемонструвати свої таланти і відсутність комплексів. Мы не сидим в зале, не смотрим на таланты, а показываем, насколько талантливы каждый из нас. Звучит предложение поучаствовать за бал от декана. Это действительно так? Да, это действительно так. А как один из призов, плюс один балл к экзамену от руководства вуза при условии того, что студент допущен к экзамену. З рішучістю розкрити свої художні можливості студенти факультету комп'ютерно-інтегрованих технологій, автоматизація, електроінженерії і радіоелектроніки малювали на асфальті. Тема «Зобразити себе в дитячих мріях» складною не здалась. Так Микита Олександрович, студент-першокурсник, навіть зізнався, що в дитинстві хотів бути перекладачем. А зараз малює не просто так. Я, правда, не вмію рисувати, але що-небудь да вийде. Принимаете участие, потому что балл от декана к любому экзамену? Конечно, а то боюсь не сдать, без стипендии остаться мне никак. Чому ж молода людина відправилася штурмувати свій мозок на факультет комп'ютерно-інтегрованих технологій, з'ясувати не вдалося. Зато стало відомо, що Ганна з подругою не видавали на асфальті секретні розробки невідомих вчених, а прагнули показати світу, що їх мрія була середньостатистичною, але для радянського дитинства. Все рисуют себя, а вы ракету, почему? Потому что мы в детстве хотели стать космонавтами. Вот это да, это такое редкое сейчас желание. Ну, а как иначе? Надо отличаться от всех. Поки художники старанно і азартно малювали, кілька студентів вирішили зіграти в карти. Складна інтелектуальна гра обіцяла бути захоплюючою. А її учасники під час ознайомлення з правилами поділилися, чому зважилися сьогодні саме так відзначити день народження свого факультету. Это нас как минимум сближает. Как бы мы есть возможность познакомиться с первым курсом, потому что все-таки как бы разница между четвертым курсом и первым есть огромная. И просто пообщаться и провести весело время. Есть возможность неплохо провести время. Развлечений не так уж и много, а таким способом нам неплохо так разбавляет студенческую жизнь от учебы, от всех этих дипломов, курсачей. Небольшую радость жизни дарят, и плюс килограмм пиццы я бы сейчас с удовольствием выиграл бы, вообще без вопросов. Можливості виплеснути свої емоції у тих, хто прийшов відзначити день народження факультету комп'ютерно-інтегрованих технологій, автоматизації, електроінженерії і радіоелектроніки була маса. Найцікавішим, звичайно, вийшов конкурс обливання водою. І мокрим, але щасливим студентам цей день, безумовно, запам'ятається надовго.